Всім привіт! Осінь настала, холодно стало. Я зараз знаходжусь в садку чужому. Буду зараз викопувати ось це дерево, це шовковиця. Вона вже доволі велика. З власником я домовився. Хочу її присадити до себе, до будинку. І якщо десь Бог здоров'я і вона прийметься, будемо ласувати. Ну, ще при умові, що це буде не чоловічого роду шовковиця, а жіноча, яка буде плодоносити. Зараз буду копати яму, викопувати дерево. При викопуванні великих дерев потрібно притримуватись певних правил. По-перше, треба копати велику яму навколо, щоб зберегти по максимуму коріння. По-друге, копати треба лопатою ось так. І отак рухатися по колу, по колу, по колу. Максимально, тобто якщо ви будете копати отак і отак, ви обрубаєте коріння. Коли ви будете копати отак і отак, великий шанс, що ви повз коріння пройдете і його збережете. Бачите, скільки я зберіг корінців. Це все дуже важливо. Все, яма порожня. Дерево дістав. Отак от виглядає коренева система. Класна, жива, молода, жовта. Ніколи такої не бачив шовковиці. Коріння. Все. Зараз закопую ямку і додому. Я вже вдома. Викопав яму десь таку в коліно. Зараз цю яму буду засипати помаленьку нормальною якісною землею. Тому що у нас тут проблема в тому, що дуже багато ось такий от шар, десь більша половина, це від зверху до більшої половини землі ями, це будівельне сміття. Камінці, вон бачите, поліетилен, гравій якийсь. Одним словом, сміття, цегла, оце все я виніс, а зараз буду засипати яму нормальною землею. Я накидав землі, достатню кількість вже, її ущільнив ногою. Залишилось полити дерево, але поливання робиться не для того, щоб дерево росло, тому що зараз вже жовтень кінець, скоро листопад, холодно, сніг незабаром, а для того, щоб ущільнити землю. Якщо десь буде якась повітряна кишеня, тобто така, скажімо так, пустота, то вода її забере. Земля стане щільною, обляже коріння і дерево краще перенесе зиму. В принципі, оце все. Дерево я так залишаю на зиму. Єдине, що подивлюся, як воно буде себе вести під час вітру. Можливо, прийдеться по периметру в трьох місцях чи в чотирьох забити якісь дерев'яні кілочки і розтяжку таку зробити, зафіксувати стовбур дерева, щоб його під час вітру не сильно хитало. Але я вже подивлюсь по факту. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.